ваших екскурсій лише для дорослих, а які для дітей? У нас є дуже багато різноманітних екскурсій, як для дорослих, так і для дітей. Фактично вони відрізняються лише насиченістю програми. Оскільки дітки є менш витривалі, тому ми для них багато екскурсій не пропонуємо в один день. Ми їх урізноманітнюємо розважальними, скажімо так, заходами. Тобто, якщо взяти екскурсії для дітей до обіду, там може бути автобусна екскурсія, а після обіду ми діток там відводимо або в аквапарк, щоб вони трошки поплавали, або, наприклад, відводимо в майстерню шоколаду, відповідно з організацією майстер-класу по виготовленню цукерок. А для дорослих, наприклад, ми у різноманітному екскурсії може бути запропонована вечірня, наприклад, екскурсія, яка буде починатися в 9 годині нічним Львовом. Тобто вас передягнуть у такі вечірні шати і будете дивитися на вечірнє місто. Або, наприклад, відводимо, якщо вже туристи повнолітні, відповідно, в єдиний в Україні музей пивоваріння, відповідно, з дегустацією пива. Чи є екскурсії для школярів? Так, звичайно, є дуже багато екскурсій саме для школярів. Особливий наплив – це є осінні, весняні канікули. Найчастіше такі тури вони є на один або два дні, тобто на вихідні. Вони так само, якщо вони відрізняються від загальних турів, тому що коли приїжджають групи зі школи, вони є, хочуть все побачити. І ми робимо для таких груп екскурсій не лише по Львову, а й, наприклад, по області. Тобто іде перший день, наприклад, екскурсія по Львову, автобусна або пішохідна, і вечором якась іде розважальна програмка. А на другий день, наприклад, іде екскурсія або десь за місто, наприклад, по замках Львівщини або з виїздом в Карпати. З якого віку можна брати на екскурсію дитину? З досвіду ми рекомендуємо брати діток віком від 10 років. Оскільки вони є більш витривалими, їм більше все цікаво і вони більше сприймають інформацію. Якщо взяти маленьких діток, їм буде дуже важко і сприймати екскурсію, ну, до кінця дня вони фактично будуть дуритися. А 10 років – це є оптимальний вік для екскурсії. Тобто це є такий вік, коли їм хочеться щось більше дізнаватися, їм все цікаво і вони більше цю інформацію сприймають. Поїздка з дитиною до Львова. Як можна замовити потрібне харчування? Це головне за нас попередити заздалегідь, тому що кожні дітки вони є унікальними і в кожних є свої побажання. Тобто навіть якщо дитинка є вегетаріанець, головне нас попередити завчасно і ми вам підготуємо відповідне меню. Тобто коли ви приїдете до Львова, ви вже будете чітко знати, що дитинка буде їсти, що пити. І це все відповідно замовляється наперед. Де краще зупинитись з дітьми? Ну, з досвіду ми можемо сказати, що краще проживання іде для діток саме в хостелах. Оскільки для груп з дітей, тобто і чи просто діти, чи школярі, вони йдуть більш економ-варіанти, тобто вони хочуть чим подешевше. І це відповідно хостел, оскільки проживання в готелях є досить коштовними, а хостели там йдуть ціни від 70 гривень, і це можна собі нормально дозволити, плюс зі сніданочками. Плюсом проживання в хостелах в місті є те, що в самому центрі, тобто нікуди добиратися дітям не потрібно. Плюс, наприклад, якщо групка 10-20 чоловік, ми їх розміщаємо в номерах, так само там, наприклад, по 10 чоловік. Тобто окремих діток чужих не буде. Тобто саме готелів за містом є фактично велика територія завжди в готелі і є свої розважальні заходи. Тобто там можна і там шашличок вечором пожарити, можна і на конях покататися, а можна по озері, наприклад, на катамарані покататися. Де зазвичай ви пропонуєте проживання туристичним групам? Це залежить від багатьох факторів. Тобто в першу чергу це йде від кількості групи. Тобто якщо там, наприклад, 10 чоловік, ми можемо поселити групку в один готель. Якщо там 40 чоловік, відповідно, це зовсім інший готель. Також це залежить від віку групи, а також відповідно бюджету. Наприклад, якщо до нас приїжджають дорослі групи, найчастіше вони хочуть проживати саме в готелі. Якщо приїжджають групи з дітками чи школярі, їх цікавить більш економний варіант. Тобто ми пропонуємо тоді проживання в хостелах або в готелях за межами міста. Чи обов'язково проживати в готелях, які зазначені на вашому сайті? Ми рекомендуємо проживання саме в тих готелях, які в нас є на сайті, тому що вони є перевірені. Тобто в нас вже там відпочивали не одна група і вони відповідно є задоволені. А так ми можемо для вас забронювати будь-який готель. Якщо група приїжджає з конкретним побажанням конкретного готелю, ми просто уточняємо в готелі, чи є, якщо є вільні місця відповідно в готелі, ми його можемо для вас забронювати. Проживання в готелях або приватних апартаментах, що зручніше? Тобто це залежить від кількості людей.
То якщо велика група, ми проживання в апартаментах просто фізично не можемо запропонувати. Оскільки якщо велика група, ми пропонуємо проживання тільки в готелях або в хостелах. Якщо приїжджають, наприклад, сімейні пари, тобто сім'ї з дітками, чи просто не хочуть не проживати в готелі, відповідно, ми можемо запропонувати апартаменти. Тобто це не є для нас проблемою. Але... Чи можливо організація проживання за межами міста? Так, звичайно, ми це навіть пропонуємо і рекомендуємо, тому що для туристів це йде як додатковий бонус. Оскільки готелі, якщо взяти в центрі міста, це є суто готель, і якісь розважальні програми можуть бути тільки в самому готелі, вони є обмеженими. Якщо ж взяти готель за містом, в них є відповідно своя територія, і там є свої відповідно розважальні програми. Це можуть бути як конні прогулянки, так і, наприклад, катання на катамаранах, чи просто відпочинок там ввечері шашлик якийсь зажарити. Це є як додатковий бонус. Трансфером відповідно для групи ми обов'язково забезпечуємо. Готелі вони знаходяться від Львова приблизно 20-15 хвилин. Тобто це не є якась проблема для туристів. Певний пакет послуг. Що до нього входить? Пакет послуг – це входить все, що турист замовляє. Тобто це є від зустрічі самої групи представником компанії, трансфер там, з вокзалу чи з аеропорту в готель і так само назад. Відповідно, проживання в вибраному готелі, харчування, яке ми так само заздалегідь обговорюється, страхівка, екскурсії і всі додаткові послуги, які ще окремо замовляє турист. Чи може бути, що не виконується туристична програма, яка була обговорена? Ні, такого бути не може, оскільки програма, вона вся робиться заздалегідь. Тобто заздалегідь ми домовляємося з транспортними компаніями, які вас зустрічають заздалегідь, вас зустрічає гід. Тобто такого, що програма не виконується, неможливо. Є відповідно винятки, наприклад, якщо приїжджають групи з зимою, в них є один день відпочинок в Карпатах, катання на лижах. І так як у нас зима не передбачена, снігу, наприклад, в Карпатах може не бути. То такий варіант можливий, ми можемо замінити просто екскурсіями інакшими. Але фактично ми не пропонуємо такого, не може бути такого, що програмка не виконується. Чи можна змінити затверджену програму вже безпосередньо у Львові? Якщо ви безпосередньо вже у Львові група знаходиться, змінити програму ми не можемо, оскільки ми заздалегідь домовляємося і з гідами, і з готелями, і це все проплачується заздалегідь. Які додаткові послуги ви можете запропонувати туристам? Додаткових послуг є дуже багато в залежності від побажань туристів. Тобто це може бути індивідуальний трансфер з аеропорту чи вокзалу. Може бути, наприклад, як до Львова приїжджають часто закохані пари, і, наприклад, хочуть зафіксувати цю мить на фото або відеозйомку. Відповідно, ми це можемо організувати. Також буває, що приїжджають до нас іноземці, наприклад, сім'ями. Ми для них можемо організувати індивідуальну екскурсію гідом. Тобто це буде окремий гід, який буде лише з ними ходити по екскурсії, і, відповідно, гід буде розмовляти на тій мові, якою розмовляють, відповідно, наші туристи. Чи працюєте ви з клієнтами, що приїхали до Львова, які не домовились наперед? Так, з такими туристами ми працюємо, але для такого типу туристів ми можемо запропонувати лише стандартні програми, тобто для збірні екскурсії. Це там екскурсія по Львову чи там по Золотій Підкорі. Оскільки у Львові відбувається дуже багато різноманітних фестивалів, конкурсів, і може бути просто не бути місць на ту екскурсію, яку вони хочуть. Тобто щось особливого для таких туристів запропонувати, на жаль, неможливо. Коли ми можемо приїхати до Львова, щоб було найменше туристів? Найбільше туристів у Львові саме у період свят, фестивалів, а також, наприклад, осінні, весняні канікули, тому що приїжджають дуже багато груп. Саме школярів не лише з-за кордону, а й саме навіть з України, Східної України дуже багато приїжджають. Тобто з такими фестивалями, саме коли вони відбуваються, ви можете ознайомитися у нас на сайті, в роялті варто побачити. В будь-який інший час це, відповідно, легко зробити, але все одно заздалегідь. Тобто якщо приїжджає група, потрібно замовляти екскурсії хоча б за місяць. Тоді ми вам можемо запропонувати і різноманітні екскурсії, і різноманітне проживання, що буде для вас більш комфортно.